Чи готовий Альянс до прямого запрошення України? Чи отримаємо ми чіткі строки та правила вступу? Чому НАТО побоюється прискорення нашого вступу? І чому саме від Байдена залежить рішення, яке буде остаточним на саміті? Через день у Вільнюсі розпочнеться зустріч очільників країн-членів НАТО. Кількість інтригуючих заяв, інколи провокаційних, цього тижня зашкалювала. Із Києва говорили, зокрема, пану Байдену, прийміть політичне рішення, скажіть, запрошуємо вас до НАТО попри війну, нехай і після неї. Але, схоже, у Вільнюсі, судячи із посту пана Столтенберга, зможуть нам сказати лише, ми готові розглянути запрошення із часом. Чи може Байден змінити своє рішення? Теоретично, шанси високі. Той такий Столтенберг опосередковано сказав раніше, ви все почуєте, це буде серйозна заява з політичного боку, яка дасть відповіді на ті питання, які Україна піднімає і які хвилюють Україну. Після саміту НАТО ми обговоримо прагнення України щодо членства в НАТО. І я абсолютно впевнений, що союзники надішлють Україні дуже сильне послання. Україна буде членом Альянсу. І не Росії, а членам Альянсу та Україні вирішувати, коли настане час запросити її приєднатися. Найбільш термінове і негайне – це підтримувати Україну, щоб вона відстояла суверенітет та незалежність. На посаді генсека НАТО Столтенберг буде ще рік. Альянс продовжив його повноваження, оскільки союзникам не вдалося домовитися про іншу кандидатуру. Пан Байден наполягає, щоб наступним генеральним секретарем НАТО стала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. В теорії, принаймні, є такі думки. За нового генсека можуть переголосувати у Вільнюсі чи в будь-який момент, чи вже на наступному Вашингтонському саміті, бо до Бена Волеса, міністра оборони Британії, кажуть, є питання з боку власне, Сполучених Штатів Америки. Ну, а політичне запрошення України до НАТО – це, по факту, за крок до членства. Це реально. Чи це гарантовано? Ні. У 2008-му ми теж були за крок. Тоді, щоправда, ми не були такими амбітними, а зараз кажемо, що будь-які замінники неприйнятні. Документально рух України до Альянсу підтримали 20 країн з 31 учасниці НАТО. Пригадуєте, передостанній тур Європою президента Зеленського? Тоді він підписав декларацію про підтримку курсу України в НАТО з Італією, Францією, Німеччиною, Фінляндією, Нідерландами. Швеція, он поки офіційно не в НАТО, але вона так само підтримала вступ України до Альянсу. І це буде вже 32-га країна НАТО. Є, щоправда, кілька країн, які ще не підтримали документально наш рух. Можливо, після туру цього тижня президента України цей список, він ще зменшиться. Ну, та сама Болгарія. На тижні 4 парламентські групи народних зборів Болгарії подали спільний проєкт декларації на підтримку вступу України в Альянс після завершення війни. Ну, а після візиту президента Зеленського Болгарія задокументувала це з Україною. Але навряд чи Туреччина поступиться. Ердоган, за інформацією турецького видання «Сабах», заявив, що і надалі блокуватиме заяву Швеції на вступ до НАТО і України. А от Велика Британія, вона затіяла конкуренцію зі Сполученими Штатами Америки за вплив в Європі, яка включає в себе і стратегічне партнерство із Польщею, країнами Балтії та Україною. Крім того, конкуренцію Лондону пояснюється і блокування кандидатури Волеса на посаду генсека НАТО. Чи є небезпечним таке суперництво для нас? Поки що ні, оскільки і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, вони не давали приводів сумніватися в їхній підтримці України. Перші роблять ставку на фінансову підтримку, другі – на перемогу України над Росією, а це нюанси, які є дуже чутливими. Той же очільник Великої Британії, Міністерство закордонних справ, на тижні вже навіть підтримав пришвидшений вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і є ще один момент. Всі говорять членство в НАТО після війни. Про це каже і президент України, розуміючи, що під час війни до НАТО нас ніхто не візьме. Але чи таке формулювання сприйме юридично потім НАТО? Бо якщо з юридичної точки зору війна не оголошена –